Розкажи, будь ласка, що взагалі відбувається, чого ми тут зібрались і записуємо цю хрінь? Ми зібрались для того, щоб спілкуватись про реп. І все, що довкола репу. І дуже цікаво запрошувати гостей реперів і спілкуватись з ними не про реп, а просто про життя. Ну і про реп теж. Тобто це як? Називається, в цього є назва, як це тепер подкаст називається? Воно так? Наш підкаст буде називатись View. V-U. А хто здогадається, чому так, тому буде приз, диск не формата, якого вже не існує такого проєкту. Ми йому подаруємо диск. Хто напише перший в коментарях, що означає V. До речі, зразу дуже хороша тема для розмови. Диск не формата, якого вже не існує. Якраз я хотів, довгий пес, я хотів тобі задати запитання на рахунок... Давай. Привіт, до речі, всім. Привіт, так. Ну так ти вже читав куплет, то ми вже тебе чули. Я хотів задати тобі питання за Апекса. Скажи, чому він такий космонавт? По-іншому я не можу сказати. Він залив свій альбом недавно, який випустив він на касетах, правильно я розумію? Чи... Диски теж є, диск, я бачив. Які, і в інтернет він не закидує, все просто іменно... У мене склалося відчуття, що він... По-перше, він закритий дуже. По-друге, він таки якби не хотів бути успішним. Все робить для того. Розкажи, що відбувається? Ну, воно так дійсно виглядає. Він ніби на зло все робить. Тобто, якщо йому сказати, ну, вказати в місце, де нібито для якогось там успішного рішення буде правильно, то угу. Він зробить навпаки. Чому? Отака от... Я не знаю. Це або концепція, або... Не знаю, що. Або тяжке дитинство. Можливо. Слухай, я був в шоці, коли побачив в HipHop.ua телеграм-канал, новини там. До речі, підписуйтесь. Що Апекс випустив диск, який не буде в інтернеті, його там кілька екземплярів чи що. І я просто подумав, він би ще просто міг собі в голові зачитати весь альбом, і ми б його так послухали. Було би таке саме, розумієш? Ну, то ми так само жартували. Угу. Років через 10 таке буде, так. Років через 10, коли Маск все ж зробить свій інтерфейс, нейроінтерфейс, то ми зможемо слухати реп з голови реперів. І тоді він буде звучати дуже круто, я думаю. Apex тоді якраз піде на стрімінги. Слухай, а ти з ним спілкуєшся? Взагалі, які стосунки з ціною ритму в тебе? Все добре. Власне, я от зараз записую звук на його мікрофон. Він вчора підніс мені його в центр. Він зараз періодично у Львові буває. Приніс, дав. І все. Сказав, що ну, зробив стікери, буде розсилати свій альбом тепер стікерами. Так що таке. Ну і в принципі альбом є в інтернеті, але там ти покупляєш флаєр, на якому є QR-код. За QR-кодом ти знаходиш скрите лінку, за якою знаходиш альбом на SoundCloud, нібито так. Тому він ніби є в інтернеті, але захований. Ух ти, як все заморочено. Все дуже складно, максимально, максимально зроблено, щоб ти не знайшов. Це максимально, знаєш для чого? Я зрозумів, це максимально зроблено для того, щоб... Тебе послухали іменно люди, які хочуть тебе послухати, розумієш? Так. Іменно пару чоловік, які пройдуть всю цю пригоду, коротше, і послухають твій альбом. Ну так, він так і каже, що мені подобається спілкуватися з тими людьми, які замовляють там всі діла. Тобто він чисто, напевно, для друзів тепер пише реп. Угу. Але знаєте, це дуже схоже на концепцію, як Wu-Tang зробив, колись випустили один диск. І його там продали за мільйон. Просто чувак, який купить диск, якщо він добра людина, він може злити всьому зло на SoundCloud, і ми просто будемо слухати і не будемо платити Апексу гроші задарма. Ну то навряд чи це добра людина. Чого? Це такий добрий пірат. Добрий пірат голодним поціновувачем українського репу. Джек Горобець. Так. Взагалі піратство це прикольно, я про це писав колись у Фейсбуку, вже за давніх часів. Нагадай нам, ми забули, чому. Ну так, чому? Особливо в Сомалі.
Ну, піратство, маю на увазі цифрове піратство, воно заставляє рухатися якось митців, а не сидіти на одному місці. Це, знаєте, той, у кого мало слухачів, він і так не дуже багато заробить, чи взагалі щось заробить на стрімінгах. А той, у кого багато слухачів, він заробить за рахунок концертів і так далі. Тобто сама творчість, вона має бути, ну, на мій погляд, вона має бути безкоштовна. Ну, але якщо хтось донатить за ту творчість, то це не є погано. Ну, в цілому так. Але якщо вже підв'язувати безкоштовну творчість, то було би прикольно, щоб студії, бітмейкери і відеомейкери теж працювали безкоштовно. Ну, бітмарі здебільшого і працюють безкоштовно. Біт за респект — це такий вже навіть не мем, а вже така, ну, даність дійсності. Сурова реальність, багато. Да. Так. Студії. Наразі я думаю, що і реперам не потрібні студії. Потрібно трохи попрацювати, заробити собі на мікрофони, можна вдома записувати достатньо доброї якості матеріал. Тому що це ж реп. Це ж реп. Ну так. Ось. А з приводу відео, ось це цікаво. Розкажи про відео. Я ж знаю, що ти займаєшся відеомонтажем. І взагалі, наскільки складно до тебе потрапити у список, з тобою попрацювати, тобі щось замовити. Якщо в мене, наприклад, є реп-весілля, чи візьмешся ти за це? Ну, за реп-весілля я, напевно, би взявся. Тому що в мене немає бажання звичайні весілля монтувати. Я один раз попробував і поняв, що то зовсім не моє. А якщо це реп-весілля, ну, це цікаво. Типу, я би за твоє ще й взявся. А чим відрізняється реп-весілля від звичайного? Я думаю, реп-весілля буде цікавіше просто. І... Ну, а реп-весілля — це коли одружуються репери? Чи я? Однієї статі? Слухай, в Україні з реперів 2-3 дівчини, тому скоріш за все однієї статі буде, так? Ну, я по-любому би змонтував це. було би цікаво, да? Ну, так. Я думаю, багато хто був би проти, але всі би дивились точно це. Я би дивився в сторону. Так, ну, це залізно, можна потрапити на Rap.ua завдяки такому ходу. Слухай, ну, а розкажи в цілому, як ти, ну, прийшов до того, що потрібно монтувати, це тому що тобі потрібно було монтувати кліпи, чи взагалі тобі відео саме по собі цікаве? В нас форматна передача чи ні? Ні, ти можеш хуй нахуй. У нас похуй не казати. Форматна передача. Я зрозумів. Не форматна, хоч не формат вже вмер. Він не вмер, він Короче, спить. Вмер я образ, дуже, маю навіть. Дуже заїбався надіятись на когось. І тому я почав сам монтувати. Ну і плюс я хотів, якби десь воно там далеко в свідомості було бажання щось знімати, тому що, ну, всі ми слухаємо музику і візуалізуємо її в голові. Просто, може, не всі, а більшість, але, ну, в мене теж таке було, їдеш в маршрутці, дивишся на вулицю, знімаєш кліпи. Ну, в принципі, вирішив на практиці це спробувати. Ну, ти недавно почав це робити. Складно опанувати це? Так, ви одночасно запиталися, mm-hmm. Не поняв. Ну, відповідаю одночасно на два питання. Аула, вже ла. Сергій, давай, задавай. Добре, задавай. Їдемо далі. Далі наступне питання в нас таке. А ось знімати ти не думав? Чи ти знімаєш теж? Я вже Ти знімаєш чи монтуєш? Я дебютував вже зі зйомкою. Сам знімав в якості оператора, був режисера і монтажера. Джонні Дивному і Апексу кліп, правильно? Ні, там операторка була, я там тільки режисував. Я знімав для жінки ядерної могили відос у Львові. Oh. Вони заїхали і хотіли щось дуже швиденько зняти, ну і ми такі, ну, швиденько у Львові зняти можна тільки стріт-відео у старому місті, що ми, власне, і зробили. Ну, слухай, Львів, я обожнюю його, там навіть стріт-відео дуже круте, простеньке. Так, ну там дійсно вийшло не дуже щось таке прямо закручене, легеньке стріт-відео під такий співочий. Слухай, у мене є таке підступне запитання трошки до тебе, але цікаво, чи
Чи брав ти гроші з Джонні Дивного і Апекса за їхню роботу? Просто цікаво, не хочеш, можна відповідати. До ні, речі, хай відповідаєш. Не брав, не брав. Не брав, молодець. Не брав, робив так за респект. А ти, до речі, я це хотів. Почекай, а ти живеш далі з Джонні Дивним, бо я пам'ятаю, ви разом жили у Львові. Так, чи він... так. Він періодично зараз часто їздить в Київ, в нього там справи з Калушем. Ну, вже менше. Вже менше. Коронавірус, всі діла. Да, але... концертів нема. Всі дуже втрачають. Їздить. Мав справи з Калушем і має. А знаєте, я ось хотів повернутися до Львова. Нема відчуття такого, що було б круто, якби... Хто спалився? Мене... Це не телефон. Я точно. Телефон дзвінкнув. Нема такого відчуття, що ось є певний колорит у відосах, які знімають там в Штатах. Знімали там раніше, наприклад, в Брукліні чи в Комптоні. І нема такого відчуття, що можна було б... створити свій колорит і знімати відоси саме у Львові. Але якщо це круто зняти, оці антуражі використовувати, навіть знімати стріт-відео у Львові, щоб вони ось зайняли якусь таку свою нішу реп-відео, де на фоні знаходиться Львів, оце старе місце саме, місто. В принципі, я завжди за, я з тобою погоджуюсь. Я глобальніше навіть скажу, що давно пора вивести реп на український, саме на якусь таку автентику з Україною більше, не обов'язково сопілки там і так далі, гуслі, але можливо щось таке, знаєш, щось більш притаманне Україні, принаймні вести, ну, почати з того, що вести себе в кадрі як українець, можливо там читати про якісь приземленіші українські речі, те, що близько нашому народу, не бути стопроцентним чорним, типу. Це не вийде, просто це не вийде. Оце, я думав над таким, що було б круто, якби репери, наприклад, там, вдягали футболки своїх клубів. Там. Ну, львівські могли б вдягати львівські Карпати. Навіть якщо вони там ну, не дуже слідкують за футболом, але якби футбольні клуби – це перший такий... якби перша така організація, у якої мерч саме от на виду. І він, ну, міг би бути такою атрибутикою прикольною. От французькі репери там вдягають часто футболки своїх клубів, там німецькі вдягають, таке полюбляють. І ми так, теж так могли, але я ж жодного разу не бачив такого ось прояву саме. Тому що не модно. Не модно, а люди ж дуже сильно орієнтуються на те, що модно. Ну, можна в майбутньому таки... спробувати це. Ну так, ну, це не значить, що не модно погано. Я веду до того, що, можливо, хтось просто керується модою у своїх виборах. Тому, ну, я бачив таке, принаймні, ще колись в 9-го із екс-ароматерапії, не пам'ятаю, який вони там трек мали, він був в шапці «Динамо», він тоді в Києві жив. Ну, типу, оце єдине, що я пам'ятаю з українського репу. А в цілому ти правий, і я навіть хотів щось подібне, типу, зробити, знаєш, як Штати таскають, там, Алабама, Вашингтон, там, ще щось на цьому. Ну, коротше, Штати свої на худіках, на футболках. Зробити Рівненська область, Житомирська область, але якось прикольно, типу. Закарпаття, худі, так? Да? Закарпаття, так. Волинська, ну, так, область. Ну, типу, але зробити класно, типу, стайлово, щоб воно виглядало гарно, а не якась рагульня. Ну, у нас вже є такий чувак, Мікі Фінгас, він робить, от, Київ, бачили? Ну, Сергій, бачу. Точно знає, ну, ти теж знаєш, ну. Знаю, тоже робить під Нью-Йорк. Я бачив, так, так, під Нью-Йорк Янкіс. Він просто переробив Янкіс, так. Ну, до такого теж важко догадатись, знаєш, я, ну, не знаю, як до такого додуматись, переробити на Київ. Ну, в цілому так. Ну. Сергій, так, це Сергій, прикольно. Пес, ти там говорив про сопілки.
І я, до речі, хотів задати тобі питання, як ти ставишся до творчості Калуша? Чи подобається тобі і взагалі? І до успіху Альони, як ставишся? Я ніколи не чув, щоб ти сказав свою позицію якась, якщо вона в тебе є, або свою думку взагалі про все це. Що ти думаєш про це? Можеш сказати? Ну, в принципі, казав, але в мене вона така, знаєш, більш нейтральна, я б сказав. Я б не сказав, що я прям хейчу цих людей. Альону мені би знали давніше, слідкували всі діла, з нею там толком ніхто не рахувався, тому що, ну, тому що дівчина читає реп, там, можливо, не сама перша красотка в чаті, правильно? І тепер маючи от якусь власть, Альона, напевно, і пам'ятає, як то до неї відносився, тому я би хотів просто закликати реперів не надіятись жорстко і не вести себе як підлизи, якщо дехто так робить. А ну, далі жити собі і робити реп, і можливо він навіть може не поділяти погляди Альони, але так має бути. Типу, має бути успішний проект, має бути якась опозиція до нього, яка не згідна з таким рухом, наприклад, з танцями зірок, наприклад, з якимись фітами російськомовними виконавцями. Це типа Казахстан, але воно ж то йде на СНД, тому що там російська мова. І якби то, що воно гарно замасковано, то це, типу, інше. Тому відношення в мене більш нейтральне. Ну, Альоні можна хіба позаздрити. Читає вона круто. Ну, не саме читці позаздрити, а саме тому, як в неї вийшло, як в неї все співпало, який образ зайшов в сучасний інтернет, вообще, типу, і з їхніми толерантними відношеннями і все діла. Ну, тут таке буває один раз. Це як гриби, погодьтесь. Воно ще раз, напевно, не повториться. Так, так само успіх Альони не повториться. Так, гриби вже і не повторились раз. Ну так. Альона унікальна тим, як вона виглядає, як вона читає. В неї все зіграло. В совокупності. Спільна картина, унікальна. А Калуш мені останнім часом взагалі не подобається в плані того, як вони рухаються, набивають собі аудиторію. Це колаби з якимись сільськими блогерами. Це прям, ну, як безвихід якась виглядає. І, типу, цей реп, їхній реп стає сільським, тому що вони там знайшли певну свою аудиторію. Типу, і для мене це, типу, ну окей, я не про таку автентику просто говорив. Знаєш, тому. Хоча музика має бути для села і для міста, якби. Я впевнений, вони не позиціонують себе як селяни, але, судячи те, з ким вони колаборують, що виходить з того, блогери, які єлі-єлі попадають в біт, ну, вибачте мене, це село. Ну, це обмін на аудиторію, зараз складні часи. Складні часи, але ж не варто писати треки зі всіма івано-франківськими блогерами. Згідно, мені теж не зайшло, але я не проти, що воно є, не знаю. В мене більше питань тоді викликало фіт з Ярмаком. Я би, наприклад, такого не зробив. Хоча музон непоганий, як для слухача Ярмака, але я, чесно кажучи, не зрозумів, на що було Калушу з Ярмаком фіт. Це я, наприклад, того не зрозумів. Обмін аудиторіями, ти ж сам це сказав. Ну так, але з Ярмаком, блін. А що тобі Ярмак? Тобі не подобається? Ні, Ярмак? Він все нормально, але Ярмак, він уособлення іншого репу, не такого, як я роблю і довгий пес, для мене таке, розумієш? Він просто, він з іншої планети репу. Ну, слухайте, кон'юнктура змінилась, і потрібно трошки абстрагуватись від якихось таких речей. Ну, я просто, якщо ми про реп, то я би розглядав краще, ну, саме музикальну складову. Тому що, ну, ми можемо довго там розмірковувати, як правильно, як неправильно, але ми не на їх місці, і ми, ну, не можемо за них обирати, як правильно робити і як неправильно піарити свою творчість. А от розібрати, наскільки крута техніка, наскільки музло точне чи не точне, наскільки круті тексти, оце можна, тому що, ну, тут ми маємо на це, якби, ми маємо взагалі на все право, можна що завгодно, але тут в нас буде більше ваги в наших словах, тому що
ну, тут є, тут є що аналізувати. Тому що в піарі така штука, що дуже складно щось аналізувати, тому що ти не можеш заздалегідь знати, що спрацює і що не спрацює. В них, тим не менш, якось, якимсь чином працює, Калуш набирає там по 4 мільйони переглядів, а останній кліп набрав сьогодні, там я дивився, 700 тисяч. Ну, це круто, але в цій площині, ну, я думаю, краще нехай якісь піарщики, там, експерти музичної індустрії, журналісти розбираються. А ми б могли, ну, свій внесок зробити, от, щоб розібрати саме музичну складову, саме реперську складову. Тобто то, в чому конкретно ви двоє являєтесь експертами в українському репі. Я ось про це. І я би хотів, ну, від пса конкретно відповідь з приводу ось техніки Альони, з приводу текстів. Я, наприклад, мені що не подобається у Альони, в неї дуже багато рим на глаголи. Ну, і це якби... Ну, що таке глаголи? Про те, на якій що... це мові? На дієслова. Ну, ага, дякую за переклад. На дієслова. І, ну, багато рим на дієслова, і це свідчить про те, що вони не допрацьовують в цьому напрямку. Ось, оце мені не подобається. Техніка в неї крута. Біти, наприклад, мені не всі подобаються саме у Альони, тому що вони якісь, для мене вони дуже прилизані, а хочеться ж якоїсь повноти, якоїсь глибини. Оцього не вистачає в її бітах. Вони такі дуже, ну, пластикові, я б так сказав. Ось ти з цього боку, ну, чи ви взагалі розглядали, розмірковували про це якось? Вони створюють свої пісні. Звичайно. За себе буду казати, звичайно, я на рахунок всього розмірковую. Всього, що робиться в українському репі, аналізую, чому так, складаю якісь картини. І, ну, звичайно, її перша творчість, можливо, була більш ударна. Далі люба людина, якби маючи належну увагу до себе, може підрозслабитись, правильно? І mm-hmm. ми можемо навіть відслідкувати вже там в сучасних треках, не всіх, але, ну, хай скажемо, в половині, що і структура подачі пішла дуже легенька, типу, розслаблена, вже така... ну, знаєш, як сидять, є відомий такий відос на GNG, чи як він називається, шоу Snoop Dogg. Там був 50 Cent, був Lloyd, Banks, був ще там хтось, і вони просто пародіювали весь сучасний реп. Так, так, є відос на Ютубі такий, є. Так, ну, власне, є така зараз... Ну, є таке зараз в Альоні новому матеріалі, що вона бере легесеньку структуру і по ній робить, умовно, пів куплета, типу. Ну, це просто, типу. Але я би, знаєш, не віднісся так, як Сергій казав, що почала на глаголи, тобто на дієслова, тому що, ну, часто на дієслова... нормально виходить. Ти можеш щось там вигадати. Мені завжди важливо, як людина говорить. Ну, це суто моя суб'єктивна техніка, це круто, але деколи за технікою немає нічого, окрім техніки. А те, що людина несе і вміє тримати лінію ідейну впродовж всього куплета, можливо, і трека, це кидається відразу в очі. І коли вже там летять дієслова, то ти розумієш, що людина жертвує технікою заради того, щоб висловити якусь думку. І, чесно кажучи, до Альони претензій не дуже багато на рахунок цього, бо вона тримає думку. Вона якраз та людина, яка може написати куплет або й трек про одне. Що, в принципі, нашим реперам не всім дано. Умовно, якщо ми розбираємо Псюка, то там техніка заради техніки, хоч там щось є, але там повторяються одне чи два слова, повторяються щорядка. Там якісь умовні ударні викупи, які можна говорити викупи, викупи, викупи. Так він так і говорить їх дуже часто, тому що треба забивати простір тараторки.
І оце мені виглядає бідніше, ніж, ну, це така чиста тавтологія, бідніше, ніж рими надієслова, умовно так. В захист псючого сина хочу сказати, що я читав деякі його тексти, і в них є сенс. І тексти тяжко розібрати, але я навіть був, я теж скептично відносився до того, але я почитав і був здивований, що все-таки там є якийсь посил. Просто він по-іншому не... Я говорю, наприклад, все в лоб, і в мене рими переважно квадратні, я дуже рідко римую, а він просто це все робить так технічно, і важко буває вловити, що він хоче сказати, але він щось там говорить все-таки. Ні, я розумію, я не кажу, що в нього немає. Я кажу, що він жертвує, жертвує часто змістом заради техніки, бо коли ти вибираєш техніку, то зміст по-любому страждає. Треба бути генієм, напевно, щоб класно поєднати якусь там мелодійність, техніку, і щоб вийшла тараторка, і щоб вийшов зміст. Тому що, умовно, якщо ти навалиш техніки, потім спробуй це гарно положити на музику. Тобто флоу має тікти, виляти, як якось це теж важко, тому дійсно треба бути генієм, щоб поєднувати три навика. В Псюка текстах є зміст, і просто він досить абстрактний, типу він порваний, він кусочками, він так згідно, його важко вловити буває, так. Так, тому, ну, я це відношу так просто до рубрики «Тараторка заради тараторки». Ну, типу, тоді зміст страждає. В Альони, от, зміст не страждає, бо ми про це починали розмовляти. То я в порівняння, якби порівняв відразу «Енко-компанію». У п'ятниці, ну, п'ятниця ж це крутий гурт, і в них теж така позиція, вони нехтують змістом, їм вони використовують голос, використовували. Зараз ж п'ятниці не існує як проєкту, мабуть. Вони використовували голос для, як музичний інструмент. І тому в них реально, коли у сенсея питали, чому такі тексти, він казав, це словоблуддя. Не знаю, як українською словоблуддя. Це його слова, що наші тексти... Напевно. Так, словоблуддя. Їх тексти — це словоблуддя, і, знаєте, є така культура бадмани, так? І вони там співали під рага джангл навіть, там якісь свої тараторки, і це вони робили тільки для того, щоб ось забити паузи у музиці. Тобто там важлива в першу чергу музика, а слова... Там ба-ба-ба-ба-ба-ба, оці, вони накладали тільки для того, щоб музика не була пустою. Тому, ну, і мені здається, що ось у саме у псючого сина такий і підхід і є. Він просто забиває музику своїми оцими словами. Ну, якось він щось намагається, звісно, туди зміст, якусь історію там вкласти. Але, ну, зрозуміло, що це не Ліна Костенко на бітах. І вимагати від нього Ліни Костенка. Якщо ми просто подивимось на весь американський реп, то там, ну, зміст у одиниць. І то такий зміст там, хто там в нас зі змістом? Jedi Mind, Eminem. І, але, ну, в них і зміст не дуже і глибинний прям такий. Ну, є якісь там чуваки, які щось намагаються вкласти якийсь зміст. Ну, і я думаю, що Псюк робить це з оглядом, ну, от, на саме на те, щоб реп звучав. Ну, так. І це, ну, це, якби, не є погано, не є добре, це є реп групи гурту Калуш. Ніхто й не каже, що це погано там, чи ще щось. Просто, якби, обговорюємо. Та ні, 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 хуйня. Ну, звісно, хуйня. Наприклад, попередній трек ось з блогером про осінь. Не пам'ятаю навіть, як він називався, але це хуйня. Ну, просто чого тут казати, тому що там, ну, текст хуйня, кліп хуйня, музло хуйня, там все хуйня. Але після цього вийшли зорі, і зорі це пу. Ну, особисто для мене. Я розумію, що багато людей, ну, це сприймають якось там, як попса якась чи що. Але я слухав з превеликим задоволенням, тому що там настільки розумно все зроблено, там, ну, дуже музично, і там і
і приспів дуже співочий, ну, дуже круто звучить, і сам псюк звучить дуже так нетривіально, знаєш, і є певне задоволення слухати оцей трек «Зорі», і мені здається, що оцей трек про осінь зробили спеціально таким, ну, поганим, щоб на його фоні «Зорі» звучали, ну, круто, знаєте, це є, ну, такий просто трюк такий. Можливо, але я не знаю по попередньому, я його не зміг додивитись, а от «Зорі» хоча б додивився. Ну, і я про це. Тому що там як блогер той вступив, то все. Хоча, ну, типу, да, ти правий, що якби не найкраща робота, якою можна пишатись, як ти кажеш. Ну, хвилинку, я сьогодні читав інтерв'ю Довгого пса на реп'ю. Ти готувався? Він переслухав всі твої альбоми. Так, я переслухав альбоми твої вчора. Йобана в рот, ти що дурний? навіть ти, мабуть, не слухав ці альбоми. Ні, та я просто, ну, до речі, я слухав альбоми і викупив, що ти, ну, реально технічний репер, але як будь-який репер, ти пишеш суто реп про реп. І це в тебе, ну, все тупо про реп. Ну, здебільшого. Я б так. Да, останній альбом я вже писав менше про реп, тому так, я вже відходжу від цієї теми. Я про це хотів якраз ось поговорити, про саме там про репрезенти або про реп, про реп. Наскільки це важливо, наскільки це круто. Ну, взагалі, мені здається, в мене є така думка просто, що у репера як творчий процес в основному відбувається. Він відрізняється від інших музикантів. В нього в куті стоїть біт. І ти маєш біт, і на нього пишеш якийсь текст. І біт, він якби головний. І так, тому, так. Тому дуже часто тобі потрапляє дуже багато крутих бітів, і тобі хочеться на все написати, але, ну, людина не може генерувати велику кількість якихось сторітелінгів, якихось змістів, але написати на цей біт хочеться. І тут, ну, залітає таке ось, ну, просто те, що бачу, те, що відчуваю, те і пишу. Тому в репі дуже багато цих історій про себе і про свій реп, чого немає, ну, взагалі, там, ніколи і не чув рок про рок, там, попса про попсу, там, я прикольно співаю попсу, там, я попсу співаю краще, ніж інші. Але було б прикольно. Тому, власне, і кажуть, що репери дуже егоїсти, бо вони якби про себе, і, ну, і звідти пішло, якби, що репери вийобуються, бо вони зазвичай про себе, про стиль свій, про нічого не змінилось глобально, змінилось так, знаєш, в деталях дещо, як у 80-х якихось там, ні, ну, можливо, раніше він був такий більш узагальнено соціальний, коли там чорні заявляли про всі вулиці, там, як там все робиться, як їх не любить поліція, як багато наркоти і так далі. Потім все рівно, вже в 90-х це все перейшло на «подивіться на мій стиль», потім там «подивіться на ще щось», зараз просто «подивіться на мене», «подивіться на що я вдягнений», «подивіться, що в мене є на шиї», «яка в мене сучка». Нічого не змінилось, в принципі. І реп про реп в репі – це досить нормальне явище. Те, що це висвітлюють негативно наші музичні журналісти, це тільки свідчить про те, що вони не компетентні в цьому. І в нас дійсно, ну, я не знаю, ну, в нас, якщо 5 людей на пальцях, отак, 5 людей грамотних, які можуть написати про реп грамотно в Україні, збереться, то можна, я можу йти в запій до Нового року вже. Тому бухати не буду, та бо впевнений, що їх нема. Похуй на журналістів. Вони ж висвітлюють усе. Та похуй, краще про реп спілкуватись, тому що можна довго про журналістів спілкуватись. Я ось про це. Окей, тоді що... збиваємося журналістів. Маю на увазі, що реп про реп – це нормальне явище. В ньому завжди є куди піти, як оригінально розказати і так далі. Але воно не доїдає. І так як я багато вже зробив, то я вже помаленьку збиваюсь. Але будеш повертатися завжди. Частково, деколи, обов'язково, тому що, ну, це все-таки, ну, саме в цьому більшість, напевно, репу, це
розказати про себе, про свій стиль, там когось постібати, можливо, над чимось постібатися, метафори, порівняння, це все реп. Ну так, мені реп про реп подобається навіть більше, ніж якісь там сторітелінги, тому що від змістів, ну ти послухав один раз якийсь зміст, все зрозумів, ну дуже часто репери це ж не якісь там генії, там Теодори Драйзери, є репери генії, є геніальні якісь пісні, але ти послухав, викупив, зрозумів, і другий раз просто повертатись до цього змісту немає сенсу. Але коли ти слухаєш якісь прикольні панчі про реп, якісь відсилки до свого життя, там якісь історії з власного життя пов'язані і якось вони пов'язані з музикою, то тут кожен раз знаходиться щось нове. Ну, і є щось цікаве. Тому ось, ну, якби я узагальнив, що це реп про реп, це реп про реперів. Я б так це називав, мабуть. Так, більш коректно, мабуть. Так, для необізнаного слухача це просто гуфоманія. Ну так, так, так є, але... Тому що ну... гуф завжди робив про себе. І от реп про реперів, то це гуфоманія. У нього взагалі кожен трек однаковий. Там просто інші слова, але він розказує одну і ту саму історію кожен трек. В нього там все погано, всі на нього жаліються. Він там колись коловся, а тепер вже не колиться, або колиться далі, там жінка його кинула. Коротше, в нього кожен трек однаковий. Ну, так. Але, знаєш, цікаво слухати. Уяви цікаво? Собі... Мені не цікаво зовсім. Якою має бути людина з великим там багажем словникового щоб запасу, все так щоб розказати кожен раз, щоб так розповідати іншими словами завжди, mm-hmm, іншими ситуаціями. Я, чесно кажучи, ніколи не розумів двіжухи біля гуфа. Всі навколо мене його завжди там слухали. Я теж слухав пару музонів, але він ніколи не був прям вау такий. Не розумію. Мені здається, думаю... що більше не його реп, а те, що він такий, ну він такий чувак своєрідний, він такий цікавий, тому я думаю, і то, що його дуже, коли він з Айзою тільки одружились, тоді не було ж таких публічних реперів зірок, він був таким одним з перших, і я думаю, тому так, він такий дуже цікавий людям став. У мене трохи інша думка. Я думаю, що він став таким цікавим, тому що він один з перших у тій хвилі, хто по-простому з людьми заговорив. Так, як Баста, чи Нагано, чи як його. Вони досить доходчиво, по-простому і по-життєйському, таке, що траплялось у всіх, заговорили з слухачами. І воно пішло. І на тематику таку, яку вся молодь вже ну, там. Ну добре, тоді, а давай візьмемо СТ. Простіше, ніж СТ, заговорити я не знаю, хто б міг. І чому СТ не такий успішний? Та, бо СТ був наближено до чорних все-таки. Він такий і був. І СТ був вторинним чуваком. Він вторинний. В Москві був вже один картавий талант, тому СТ так, не так, сплив. Так. Десь я чув такий панч, здається. Так. Ну, в цьому це є як Оксимирон на батьку з СТ, так і сказав. Ну, це все цікаво. Ну, тобі, Микола, тобі просто потрібно зараз піти на райончик, взяти дозу, повисіти дозу флаю, на... ти маєш на увазі? Вадим? Тебе сірий маєш на увазі. Так. Є така теорія, що доза то Сергій, так? Дуже схоже. Але є пруф. Ні, Микола, це не він, скажи, це не він. Що я не доза. Ні. Ну ми домовились з Миколою, що він скаже, що я не доза. Ага. Ну я так і поняв. Ви зізвонились раніше трошки. Ага. Так, але я тобі ще такий маленький спойлер скажу. Дуже скоро тобі ще одна людина прям доведе, що я не доза флай. Нет. Але було б прикольно. Ні, є там ще. Є люди ще. Та є люди, да. Є. Коротше, я знаю людей, що... Ага. Ось, тобі треба взяти дозу і потусити, потім слухати гуфа. Ось а, і тобто, все. Ти пропонуєш мені... І не повертайся, поки тобі не сподобається гуф. Ага. Але ви дуже з ним схожі, тому він тобі не подобається. Чому ми дуже з ним схожі? Бо ми картаві? Так. Мало того, ти знаєш, який в мене перший нікнейм був? Гол. Гол. Да. Ну, бач.
Три букви на Г. Це абсолютно не має нічого спільного з Гуфом. Я був Гуфом ще до того, коли Гуф був Гуфом, розумієш? Бо Гол мені кличка перейшла від мого тата, який получив її в 6 років. Потім народився я і я став Голом молодшим. Це всім, сука, хто це буде слухати з мого минулого життя і будуть думати, що я взяв Гол через Гуфа. Пішли нахуй. Оце прикольно, у вас виходить, ну, в спадок тобі... В спадок? Я Ліл Гол, поняв? Прізвисько. Да, Ліл да. Гол. Ян Гол. А малий в тебе Гол, буде, да. Як? І малому ти теж даш своєму Гол? Ну, напевно, так. Прикольно. Ну, це прикольна тема. Угу. А я вже тоді хотів би заявити, що я не Snoop Dogg. А ти, до речі, похожий на нього, він теж високий, і щось таке є. Що... Я теж тебе асоціюю з Snoop Dogg, чесно кажучи, не знаю чому. І я, ну, я думаю, всі асоціюють тебе зі Snoop Dogg. Ну, по-перше, давай. Як ви думаєте, мені варто пручатись чи прийняти цей факт? Я думаю, тобі варто прийняти цей факт. Да, Snoop Dogg не найгірший чувак, за якого можна встидатись. Ну так. Окей, хочу запитати в тебе, пес за двір. Розкажи нам, що це за двір? Це ти організовуєш, ти дістаєш апаратуру, все приміщення. Хто цим займається? Можеш розказати? Ну, можна сказати, я. Це якби проект від об'єднання «Ціна ритму». Просто що я в ньому куратор. Типу, ми там, я і Джоін Джей в основному вирішуємо всі такі організаторські питання. Хвилинку. Можна так коротко, одним реченням, що це таке? Ну, щоб люди, які не в курсі, наприклад, ми-то в курсі, люди, які будуть слухати, будуть хтось не в курсі, щоб вони зрозуміли. Так, окей. Ну, двір — це якби серія хіп-хоп-вечірок, які проходять у Львові. Організовуються вони від «Ціни ритму». Я просто є таким... Напевно, куратором в цьому проєкті Джоін Джей зі мною теж працює в плані організаторства і там вирішення всіх питань насущних для того, щоб туса пройшла. Зазвичай ми орієнтуємось наразі на якісь такі клуби, бари, приміщення, де вже є звук, щоб лишній раз не запарюватись. Ну, або якщо ми робимо якусь таку досить камерну, атмосферну вечірку, дефіс квартирник, то ми вже можемо завести туди звук, і якби, тому що там нічого нема. Зазвичай орієнтуємось на плейс, де вже є звук, ми просто приходимо з своєю концепцією, програмою і робимо там вечірки. І я не знаю, як там хто реагує, але мені здається, що у Львові саме по хіп-хоп атмосфері, напевно, кращого не проходить. А можеш сказати, ну, скільки в середньому приходить людей на двір? Дивись, я просто пам'ятаю, в 10-й, 11-й, 12-й рік був такий, він є такий шут, репер у Львові. Так. Він був, так якби, головний львівський репер. Він організовував двіжуху, яка називалася «Рибвозня». Я пам'ятаю теж. Ти був на «Рибвозні»? Я був пару разів, і саме явище я пам'ятаю, так. Так, і то там приходило людей... Блін, 50-70 максимум, я думаю. Типу, ніколи не було такого ажіотажу. Скажи, скільки приходить на двір, можеш сказати? Ну, перша наша туса, яку ми зробили прямо закритою, прийшло, напевно, 70 людей. Типу, це в цьому році. Це перший котел. Тому що ми двіжухи називаємо по-різному, просто що загальний бренд, так сказати, зветься «Двір». І ми часто називаємо вечірки від місця, де вони проходять. Наприклад, в котельні ми називаємо котел, у дворику називаємо двір, там була туса в великому коридорі, назвали колідор і тому подібне. Тобто підстроїмося під заклад і називаємо якось так. І от на перший котел у нас було 70 людей, напевно, що, чи 60. Потім ми вже, якби, бо це ж карантин був, всі діла. Потім ми зробили рекламу краще підійшли, бо вже, типу, менше боялися, що прийдуть люди. То тоді було на цей двір 150 плюс десь під 200. Цей, що приходив у дворику, власне. Потім було ще пару тусовок, там було 100 плюс, і наразі
Наступна туса в нас от 5 грудня. Не знаю, коли вийде подкаст, але 5 грудня вже буде в минулому, напевно. То по цю тусу в нас було 100+ по людях стабільно. Тому можна сказати, що вже якийсь осередок публіки у Львові в зв'язку з карантином і голодом з'явився. І дуже приємно, що... знаєш, я ж теж раніше організовував багато вечірок під ціну ритму для якогось там ще івенту, де там своє щось, можливо, хотів представити. А тут вперше, що люди відгукнулися і появився відразу оцей осередок, там 100 людей, які приблизно завжди ходять. Отак. Це тішить і хочеться робити далі, тому що вбачаю в тому розвиток. Хочу, щоб хіп-хоп-сцена Львова була, ну, взагалі заходу, тому що у Львові зручно робити, це транспортно зручно, всім легко з'їхатись. Хочеться, щоб у Львові був осередок західної сцени, і вона якби була атмосферна і відрізнялася від київської, харківської, одеської, умовно, там, чи ще якоїсь, і щоб мала свою якусь автентику, свій дух, і щоб було круто приїхати і почитати на дворі, так сказати, зловити респект від двору львівського. Головне питання таке, що по баблу? По баблу? Ну, я не знаю, тебе що саме цікаве, чи ми жорстко попадаємо? Чи ви жорстко попадаєте, чи ви заробляєте щось? Ну, поки що із всіх вечірок, якби, вдається всім заплатити. На кожній вечірці кожному учаснику виходить заплатити. А, то навіть ти платиш українським реперам? Я хотів, до речі, запитати. Ага, так. То вже навіть фактично, почалося. Я створюю невеличкі робочі місця, які... Для бідних реперів. Так, яких, можливо, трошки дешевше коштують часом, ніж запешка в сільпо, але рухаємося ми вже в ту сторону. Добре, дивись, в мене дуже важливе питання і цікаве особисто для мене. Давай. Такий, дивись, наживо я читав останній раз в 14-му році, тобто 6 років пройшло. Скажи мені, чи еволюціонувала українська публіка на концерті, чи вони почали хоч трошки рухатись, підспівувати слова, чи вони не стоять як морожені, як було колись? Я пам'ятаю... Ні, чувак, все. Помінялось щось? Так, звичайно, все залежить від того, як поводить себе артист. Артист. Самому не треба скутим бути, звичайно, але все одно, розумієш, ну ти ж сам знаєш, як колись було. Ну, це все з досвідом, якби. Ти буває таке, коли ти виходиш у в'ялу публіку, кличеш її до себе, бо вона вся розкидана по залу. Ну, це не то, що там на наших вечірках, так, це просто таке є явище. Кличеш її до себе, і під кінець твого виступу вона вже може, половина може стрибати під сценою. Тобто, ту енергію, якою ти готовий поділитись, в принципі, люди готові тобі віддати. Тому, звичайно, першим ділом це артист, а другим ділом вже люди, які там. Тому що бувають такі, що ти їх взагалі не хітнеш. Взагалі ніяк. Ну, типу, зазвичай це стає ясно за пару хвилин. Там, чи першого треку. Ти читаєш, що ти бачиш. Ні, тут навіть старатися не можна. Просто чекаєш, поки вони до кінця перформансу порозходяться, порозсідаються, бо їм так зручно на тебе дивитися. Коли вони сидять, п'ють пиво і дивляться на тебе. Типу, як Кобзон виступає. Ну, він вже не виступає. Ну, так. Ну, можна ще на записах десь подивитись. Може, десь виступає. Десь там в котлі теж читає. Тобто, ми ростем, і публіка росте з нами. Все правильно? Звичайно. Люди класні. От у Львові, в Івано-Франківську, в Луцьку. Дуже класна публіка. Я не змучуюсь повторювати кожен раз, що я обожнюю Львів. Це просто саме атмосферне місто, де я був. Просто обожнюю Львів. Круто. Бачиш, ти ще й зі Львова. Ти справжній патріот. Ні, я не зі Львова, я з Борислава, Львівська область, але я вчився у Львові і потім жив. Ну, останні, скільки, 7-8 років свого життя я жив у Львові, так. Ну, останні 6 років я жив у Ірландії, а до того. Слухай, ось я і хотів спитати, ну ти кажеш, що Львів найкраще місто, а Дублін? А я в Дубліні не живу. Ти був в Дубліні взагалі? Ні, мені Ірландія взагалі не подобається. Взагалі. І я не раджу нікому сюди їхати.
Тому що конкуренція тобі там буде, да? Конкуренція де? В супермаркеті, мому, де я працюю? Ні, взагалі буде ще один ірландський репер в Україні. Картавий ірландський репер буде. Так. Ні, дивись, просто тут... Максі Кренка туди надіслати. 10 місяців на рік тут дощ. І 2 місяці літа. Ну, коротше, якщо навіть там дощ кожен день не падає, але... Ну, така погода, дощова, хмарно, туман. Ну, коротше, то для якихось поетів, які більше схильні до суїцидальної тематики, для них Ірландія підходить. Але якщо ти хочеш якось бути життєрадісним, радіти тому, що сонце світить тобі в віконце, то ні, Ірландія для тебе не підходить. Тобто Ірландія ідеальна для тебе? Для мене? Так, ідеально. Ну, якщо слухати твої пісні, вони ж такі атмосферні. Так, тому вони в мене такі пісні, бо Ірландія така, розумієш? Я хотів якраз інше сказати. Хотів сказати, що може то Ірландія якраз для паліндрома і Апекса? Можливо, для паліндрома. Для Апекса більше, я б сказав, якісь таке ж, не знаю, не хочу нічого зайвого сказати. Але я б сказав з джунглями, якісь джунглі для Апекса. А чому так? Ну, не знаю, він мені якийсь такий, здається... Тарзан чи що? Ну, ні, дивакуватий він, дивакуватий трішки, не знаю. Я з ним зустрічався раз, дивись, я тобі розкажу, як ми зустрічалися, розказати? Давай. Розкажи, розкажи, не вам, тільки вам, Сергій, йому. Ти тут, вибач, я забув про тебе. Коротше, ми записали це мій найвідоміший трек «На світло». У мене була ідея, я скинув Вові зі Львова, він сказав, давай 500 доларів. Вова зі Львова за куплети сказав, давай 500 доларів. В 17-му Серйозно? Році. В 17-му році, так. Ова. Де ти взяв 500 доларів? Так ми ж не записали, я з Апексом записав, тому Апекс безплатно згідний був. Тобто, якщо хтось хоче фітанути з Вовою зі Львова, то краще до Апекса. До речі, сьогодні дивився Калуша сторіки, і там Вова зі Львова вже фітує. Угу. Тобто, виходить, що Калуш розорився, чи що? Та ні, це жарти. 500 доларів. Дивіться, ми зустрілися з Апексом у Львові. Він вже був трошки випивший достатньо. Зі своїми друзями ми зустрілись, я підійшов до них на Порохову вежу. Ти знаєш, пес, Порохова вежа. У Львові там не формати всі зустрічаються, такі нефери, розумієш? Так, так. І вони там всі тусили. І вийшло так, що... Там було дуже багато людей, з Апексом мені поспілкуватись майже не вийшло. Ми набухались, я трошки випив з того всього, думаю, ладно, я теж нап'юсь. Апекс набухався дуже в гімно, що ми навіть йшли пішки додому, бо він не хотів їхати в трамваї, бо він казав, що його тошнило. Ми прийшли додому, проспали в мене цілу ніч, потім рано ми встали, я зробив нам сніданок, ми чуть-чуть поговорили, він включив... Кінець історії. У мене щось так пропало. І... Ви, напевно, повтори там кусок, бо я прям тебе не почув. Я не знаю, на чому я зупинився. А я все чув. Все розпали цілу ніч, і ти зробив довгу паузу, і я подумав. Ми з ним переночували, він у мене в квартирі переночував. Потім зранку я зробив сніданок, ми трошки поговорили про музику, і все, і він пішов з мого життя. От така в мене була зустріч з Апексом. Тому він здався мені трошки девакуватим, не знаю. Ну, звучить як секс на одну ніч. романтично їбать. Я потім зранку зажарив нам яйця з ковбаскою чи щось. Я поняв. Я тепер по-іншому буду ставитись до Віталіка. В мене є надія, що скоро весілля. Реп-весілля, до речі, так. До речі. Я вам його змонтую. Змонтуєш? Так. Але за бабки, так? За 500 доларів. Отак я зустрівся з Апексом. Я зрозумів. Я нещодавно познайомився, в тому році, напевно, чи поза тому, вже не пам'ятаю. Ні, напевно, в тому познайомився з Вовою зі Львова, якраз коли він вернувся. То ми теж там працювали над фітами, парочку зробили, але вони так і не вийшли, тому що там свої були нюанси. Уже Вова не хотів ніби 500 доларів за фіт, тому... Ні, так тоді, по-перше, ти довгий пес, тебе як-не-як, але тебе знають люди. По-друге, це був 17-й рік, мене ще ніхто не знав, як не формата. А по-третє, я йому писав зі своєї сторінки ВКонтакті, в якій не було фотографії, яка називалась «Joy Paranoia». Взагалі непонятно, хто тобі пише, розумієш? А, я поняв. Окей. Тоді просто, я думаю, він тебе ціною відшив.
Він казав, ні, він не відшив, він казав, я кажу, та ладно, які 500 доларів, давай, типу, я ж нормальний чувак, йому пишу, знаєш. І на світло приспів, там ж нормальний, це мій самий... А ти йому демку скидав прямо? Так, я йому скидав. Він мені пише, я нічого не зрозумів, про що ти читаєш. Він мені відписав, ніби я 6-річний репер, а він 40-річний репер, знаєш, я так себе відчув, типу. Ага. І все, а потім він казав, ну добре, я тебе не знаю, давай ми трошки з тобою поспілкуємось. А я думаю, ну добре, добре, поспілкуємось. Добре, то ти, виходить, ти поморозив у зі Львова. Ні, я такого не говорив, я просто розказав ситуацію. Я понял. Слухай, ще таке питання, чи наскільки я знаю, може це інсайт, я не маю говорити, але я скажу, в тебе скоро дуже має вийти якийсь кліп, чи це правда? Правда, я... А на який? На новий трек чи на який вже старий? Новий, новий. Називається якраз Joint Man. Це знову тематика травки. Про супергероя. Тут певні нюанси ми вирішували, як він буде і де він буде опублікований. Ну, схиляємося до старих методів публікації, тому я думаю, що... Ну, я хотів його в жовтні випустити, але через цей... ряд причин, заминок, затримок. Думаю, він мав би з'явитись у грудні, якраз десь так перед святами. Тоді зразу питання, чи сам ти його знімав, монтував, перше? І друге питання, чи будеш ти, як ти його, просто закинеш і будеш, як, чекати, поки не поставлять два лайки, чи будеш ти займатися промоушеном, рекламою, чи будеш ти платити гроші за рекламу, розкажи, дуже цікаво. Ну, ми завжди так робимо в плані того, що не просто закидаємо. Я його залию на YouTube, це буде кліп, це буде новий трек. Звичайно, я задію всі свої, якби, базу ресурсів, ЗМІ, які би вони погані не були. Я знаю, що мені там умовно 30% відповість, і ще з кимось я зможу налагодити зв'язок, щоби... Ця робота була запущена, хоча тематика така, як ти розумієш, що воно якби відштовхує трохи людей, тому що ми вже це обговорювали, що з наркоманами ніхто не хоче мати справу. Я не позиціоную себе як наркоманом, але хтось так... Інші позиціонують тут. Да. Так, хтось це так може побачити. Потім, звичайно, треба щось постаратися, щоб це все розійшлось в Інстаграмі. Навіть на тому самому старому Фейсбуці, щоб воно розійшлось. Ми тебе підтримуємо на всіх платформах. Щось вкласти в YouTube, в Google Ads, щоб це змогли побачити сторонні люди. Правильно налаштувати таргет. Це все потрібно залучати. Ну добре, якихось... а знімав і монтував ти сам? Знімав не я, а знімав мій товариш Колін Дред, він якби наш відеограф і фотограф на вечірках. А сценарій і постановка кадрів і монтаж на мені. Добре, а давай таке питання. Якщо я захочу, наприклад, завтра зняти кліп, скільки, ну, чи зробиш це ти і скільки за це ти візьмеш грошей? Можливо, хтось захоче з тобою попрацювати. Індивідуальний підхід до кожного, особливо до реперів. Репери в мене в пріоритеті, тому що мені цікаво зробити контенту, якого не вистачає. Я все-таки ідейний борець. Будемо говорити, що вони хочуть. І якщо ви хочете скромний кліп, то ціна буде теж скромна. Давай предметно. Тобто, кліп $1000, можна зняти нормальний кліп. $500, можна зняти нормальний кліп. $500 плюс Вова зі Львова, це $1000. То можна з Вовою зі Львова. Якщо заглиблюватись в індустрію відеомейкінгу, то відразу постає багато питань. На що ти хочеш? Якої якості ти хочеш картинку на виході? Якщо це, звичайно, тебе влаштовує, аби це було знято у Full HD, змонтовано і видано у Full HD, звичайно, можна знайти багато людей, які мають такий апарат, і навіть поколаборувати з ними на якійсь бартерній основі. Якщо ти хочеш щось круте, то потрібно брати круту пушку, якусь камеру на рент. Треба розуміти, скільки днів триватиме зйомка. Можливо, з крутою пушкою потрібен професійний оператор. Тоді ти платиш за обладнання, платиш оператору щоденно.
якщо ви за 2 дні знімаєте, ти платиш за рент обладнання на 2 дні оператору, тоді ти це все отримуєш і монтуєш. Ну, все дуже індивідуально і потребує обговорення, але я ж кажу, з реперами ми працюємо на зацікавлених умовах, тобто мені цікаво, щоб український реп обростався контентом. Якщо український репер схоче, щоб я йому робив кліп, мені буде цікаво, і ми домовимось про підйомні для українського репера суми. Це які? Ну, слухай, я людина проста, і ми тут люди прості. Сергій дуже звісно, хоче випити з тебе цифру. Ну, там, 300 баксів є, ти будеш робити кліп? Буду, якщо на мені буде... Ти скажи так або ні, а там, ну, а там, знаєш, просто щоб люди розуміли. Буду. 300 чи 1000, ну, тому що, наприклад, якийсь там умовний, а хто в нас є, у нас кліпмейкери, ну, я знаю Дельта Артур в Україні, реп-кліпмейкер, більше я нікого не знаю, до кого. Ну, я б сказав, що він, якщо брати сучасний монтаж, він топовий в Україні. Mm-hmm. Тобто, ну, в нього точно буде там $1000. Я чи думаю, я так. Та так, він робить нарашку. Я дивився його портфоліо. Він робив для Мегафона, він робив для якогось там нього кліпи мільйонники. Чувак по-любому бере до хера. Так він зробив на ЧБД отой початок. Так, він зробив для щоб було далі інтро. Угу. Ну круто. До речі, довгий пес, добре, ще тоді я ще один інсайт знаю. В тебе якийсь намічається фіток непоганий, можеш щось сказати про нього? З ким фіток взагалі, можеш щось сказати? Доволі, да, класний фіток намічається. Буде така колаба між 3 реперами україномовними. Це і Дені Дельта з Нововолинська, це я із Зелівного, який проживає у Львові. І це такий чувак, який живе в Ірландії, Неформат колись звався, зараз Венді Шмара, тому що займається сексом для задоволення. Ого, та чуєш, взагалі такі 3 чуваки серйозні, бо музон має бути дуже сильний. Але знову ж таки, я думаю, що чуваки пішли у смисла, не дали качественного флексу, тінейджери Дози Флая, тобто Сєрого, не зацінять. Та що, ви не могли нормально записати, нормального репу навалити, знову це своє реп зі змістом? Та мене самого вже харить. Слухай, ну пробували хлопці ніяк, розумієш, розум, мозок працює, тільки зі змістом пише. Навіть трек назвали «Голова». До речі, наскільки я чув, він навіть в грудні має вийти. Ти що, то в мене буде 2 реліза. Ну. Прекрасно, «Джойнтмен» і «Голова». Ну, джойнтмен вставляєш в голову і погнали. До речі, дякую за справедливість. Ти судив під біт-батл, в якому я брав участь. І один з суддів там взагалі був не об'єктивний, як на мене. Сєрий чи що? Діджей Шон, здається. Ні, аж сєрого там не було. Ні, там до зафлайж був. Правильно. Ні, він теж мені, ми з ним перед тим трошки посварились, тому він теж мені впаяв там 7 чи що. Ага. Але менше з тим, ми тоді з тобою ще так не спілкувалися, ти міг мені теж поставити там гіршу оцінку, але ти об'єктивно мене оцінив, за що я тобі вдячний. Прошу, я завжди стараюсь. Я почав до тебе по-іншому відноситись після того, чесно, бо я просто бачив, як мене топлять. Я бачив, я думаю, я не тільки то один бачив. Я до фіналу би, якби далі йшов, я би до фіналу, я навіть якщо би дійшов, я би не виграв, бо був один суддя, який іменно просто мені паяв найгірші оцінки, який би трек мій не був. А є відчуття, що Ядерна могила якось переміг? Ну, я не згоден, що він мав взагалі там вийти з якогось раунду. Я слухав тільки останній раунд, а перед тим... Я вийшов з батлу, як суддя, там карантин почався якраз... Ой, це було перед карантином. В мене появилась зайнятість з відеопродакшеном, і я зрозумів, що в мене нема часу стільки слухати людей, а тим більше, що дуже багато... Дуже довго воно все тягнулось. Так, дуже багато було ще таких, що я прям не міг слухати, знаєш. І... Але я... Там Венді Шмара був, так? Неможливо слухати. Ні, якраз таки його можна було слухати. Просто я завжди за те, що дружба не дружба,
там, де-де, типа в репі корупції не мало би бути, тому на мене, можливо там і не любить мене там певна частина братського кола тоді, що я проголосував проти лівого на король Заходу. Але от мені, на мою думку, от Смолет був тоді, типу, якби його слова були краще підібрані чи що. Ну, воно мені зрезонувало, тому я зрозумів, що я буду керуватись тим, що от якщо мені резонує, значить я мушу просто віддати голос не чуваку там з міста, в якому зараз живу, а по-чесному просто. Як я відчуваю, я так і роблю. Тому судити батли я вже не хочу, тому що, ну, я собі так подумав, ну, я ж ніби не лізу в батли, не батлюсь, чому я їх маю судити, якщо я, в принципі, не батл МС. Тому, напевно, я буду морозитись в майбутньому цього всього. Але я би хотів, щоб судді не звертали увагу на дружбу, знайомства і так далі. Реп має бути чесним у всіх виглядах, проявах. За це ми тебе і поважаємо, і пропоную на цьому закінчити. Дякую довгому псу, що прийшов до нас, поспілкувався, був чесним. Дякую вам. Сергій, є що додати? Є, я дякую вам і дякую всім, хто буде це слухати наперед. Все це. І ви можете нам писати, де ми проїбались, писати, де ми гандони, а де ми взагалі красунчики. Як вам подобається те, що в мене тут текло з труб постійно? Можливо, ми це залишимо як концепцію, таку підвально-андеграндну концепцію. І ще хочу сказати тим, хто раптом там, ну, з людей, про яких ми казали, там репери, щоб вони дуже гостро не сприймали те, що ми казали, тому що якщо ми срали і хуями обкладали, це тільки для того, щоб вони стали в майбутньому краще. Та кожен має свою думку, свою позицію, і якби не говорити це тупо. Варто говорити. Підписуюсь. Як, яка би ця думка не була, якщо вона негативна, її все рівно, напевно, варто проговорювати, тому що, ну, це думка, і ніхто не застрахований від того. І ще кохайтеся, боріться і поборете все, що у вас буде в житті. І не хворійте. Ось, що дуже важливо. І приходьте на двір. Приходьте на двір. Дивіться кліп Довгого Пса, слухайте фіт Довгого Пса скоро, не тільки Довгого Пса, а ще дуже двох мега крутих чуваків. Коротше, добре, все, до побачення. Щастя, здоров'я. Все, сказали до побачення, все, до побачення, починаю збиратись зі свого андеграунду.